На крок ближче до Європи. Дружні партнерські стосунки України із Польщею дають свої плоди і у Прилуках. 7 грудня наше місто приймало делегацію із початкової школи імені Любельської землі, що у Радавцу Великому. Урочистій зустрічі передувала робота польських та прилуцьких школярів, учнів загальноосвітньої школи номер 14, у рамках культурно-просвітницького проекту «Польща і Полонія разом краще» – створення національної спільноти через культуро-творчі ініціативи. Це проєкт із Це була співпраця, головна тема цього проєкту – це була співпраця українсько-польська, інтеграція дітей, пізнавання себе навзаєм. І, власне, це ми і вилилося це в кінцевому такому нашому дійстві, це в спектаклі. У рамках співпраці польських та прилуцьких шкіл-партнерів відбувся культурний обмін. Наші діти їздили до Польщі, разом зі своїми новими друзями повернулися до України. У стінах Прилуцької міської ради представники Польщі бували вже не раз, та дитячу делегацію тут приймали вперше. Уже більше 10 років, як наше місто співпрацює і товаришує із польськими містами. І це дуже добре, ми обмінюємося досвідом. Нещодавно ми були у місті Костяжина, є нам чому повчитися у наших польських друзів. Але я впевнена в тому, що і ви, будучи у нашому місті, мабуть, і в Києві були, вам також є що побачити в нас, в Україні. Дружні спілкування та віртуальна екскурсія містом. Польські волонтери дякують за співпрацю, висловлюють надію на подальше зміцнення дружніх стосунків. Цей проєкт йому дав досвідчення в культурі, в дружбі, тобто вони познайомилися, ці діти. Ну і саме цікаве, що пізнати іншу країну. У нас зазвичай це буде виїзди, такі якісь інтеграційні, шкільні виїзди. І в кінці, після того, обмін подарунками. Реалізуємо ці проєкти, було дуже важливо, щоб інвестувати в молодих людей, в молодь. Хлібом сіллю зустрічали польські гості у загальноосвітній школі номер 14, де вже 10 років, як діти вивчають польську мову. Наше спілкування із польськими друзями – це питання не тільки сьогодення, а вже 10 років поспіль ми долучаємося до витоків польської культури, польських традицій і взагалі до вивчення польської мови як такої. Гості з сусідньої країни говорять польською, та перекладу не потрібно. Прилуцькі школярі добре їх розуміють. Діти обмінялися подарунками та символічними атрибутами дружби народів. А ще прилучани запросили своїх нових друзів до патріотичного флешмобу. Потанцювати не відмовився ніхто з іноземних гостей. «Польща і Полонія разом краще» реалізовується за підтримки товариства «Скаут», фінансується Міністерством освіти Польщі. Упродовж 5 днів для 10 прилуцьких школярів їхні польські ровесники, волонтери і педагоги організували екскурсії та цікаві зустрічі. Та головною родзинкою культурно-просвітницького проєкту стала спільна робота над театральною постановкою, з якою діти приїхали до Прилук. Іга Каца, консул Республіки Польща в Україні, яка також завітала, аби побачити незвичний театр, подякувала за запрошення, обіцяла всіляко підтримувати подібні проекти. Вистава театру «Тіни», яку підготували прилуцькі та польські діти, була присвячена польському художнику Адаму Хмельовському. Ви знаєте, вдалося. Я бачила, як це проходило все на власні очі, тому що перші з наших вправ, на чому полягала наша репетиція, вони кожну перевірили, на що здатна кожна дитина. Вибрали найкращих, які, наприклад, на головну роль, тобто розподілили роль. І за 3 дні вчителька польської мови з Польщі, вона створила такий театр, що в мене навіть немає слів, як виразити, наскільки це безподобно, наскільки це гарно, наскільки це
Ну, фантастично. Мова жестів – саме так порозумілися українські та польські діти. Прилучани відкрили для себе сторінки історії Польщі та її сучасність. Гості ж ознайомилися із традиціями та культурою України. Культурний обмін шкіл-партнерів відбувся. Це ще один крок до євроінтеграції молоді у світову спільноту.